В Ужгороді триває проект співпраці патрульних поліцейських з чеськими колегами. 4 дні поспіль правоохоронці разом з громадськістю обговорювали питання взаємодії поліції з суспільством, шукали шляхи плідної співпраці та підвищення довіри народу до правоохоронців. Чеські партнери провели ряд тренінгів та представили свої напрацювання. Наші ж поліцейські відзначили, що доволі відстають від європейських колег. Загалом чехи оцінили роботу патрульних Ужгорода та Мукачева як досить хорошу, відзначили непоганий рівень довіри до копів. Щоправда, зауважили, є над чим ще працювати. Ті люди стоять на стартовній чарі а мají за собою перший рік тверде праці. А ten їм можете дати ви, občané. Я си моc té práce колегу vážím, opravdu. Перебуваючи на першому такому ознайомчому конференції, можна так сказати, круглому столі, дуже багато побачив, кожен з представників представляв свою тему, і в кожній темі ми бачили, ну, я особисто для себе побачив той ідеальний варіант, до якого ми прагнемо. Тобто те, що ми тільки починаємо десь зараз робити, ставати на ноги, піднімати, розвивати ту чи іншу тему, то в наших колег це вже працює руками. На жаль, трошки приклад, дещо ми десь на 5, а то й може 10 років відстаємо в тих чи інших напрямках роботи. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо ту перспективу і той кінечний результат, ту ціль, до якої ми повинні прагнути. Цей досвід для нас, для мене в першу чергу, є неоцінним. Змінити стереотипи дуже важко у вже дорослій людини, а закласти нові і ті принципи, і розуміння, підходи, і бачення того ідеального поліцейського, до якого ми прагнемо, легше почати з раннього віку, тобто з дитинства, з дошкільних навчальних закладів, в школах і так далі, на що ми, в принципі, робимо на сьогоднішній день акцент. І ми це прекрасно розуміємо, що результат ми побачимо через декілька років, не зараз. Хоча з кожним днем, от що Соня говорила, ми відчуваємо ту дійсну підтримку громади. Починаючи з першої, десь так проаналізувати цей, дійсно, 29 листопада вже буде рік, як з дня запуску патрульної поліції. Перші дні, перші місяці було дуже важко. Дуже важко, бо було недорозуміння, були стереотипи, що це знову ця сама стара міліція, але десь своєю роботою, десь своїми підходами, принципами, ми, я так вважаю, що приламали хід думок, хід ставлення до нас.